Вже майже два роки мешканці Донеччини мігрують в пошуках нормального життя поза межами рідних міст. Однією з найуразливіших категорій переселенців є пенсіонери. Героїні нашого сюжету мають різні долі. Одначе в кінці життя цих жінок об'єднала війна. Сьогодні, після сьомого десятку, в буквальному сенсі вони починають все спочатку. Вибухи снарядів та обстріли забути вже навряд чи зможуть. Я из Киевского района, именно из района аэропорта и железнодорожного вокзала. Вокзал в 1,5 километрах от нас, аэропорт, если по прямой. Микрорайон мой, там, где я живу, находится по трассе Углегорск-Дебальцево справа, а слева трасса идет на Горловку. И вот когда начинались вот эти обстрелы на Горловку, они попадали... И нам. Не выдерживала я уже, мне сердце так, и я чувствовала, что это, и когда плакала и просила мира, Бога, тишины. Це місце компактного проживання для переселенців у Слов'янську. Тут проживає 38 втікачів від обстрілів. Проживання для людей організувала місцева християнська церква. Центр став домівкою для багатьох категорій людей. Не виключення і ці жінки. Живуть дружно, мовляв, в таких умовах сваркам не місце. Іначе не можна. Разве ми убежали тільки, вірніше, вивезли нас оттуда, а ми тут будемо ругатися? Ні, Боже, сохрани. Рішення поїхати приймалось миттєво. Благо вивозили волонтери, котрі і допомогли потрапити у це місце. Переживши величезний стрес, здоров'я жінок вкрай погіршилось. Вони кинули все, що наживалось роками. Мої знайомі сказали, що якщо ти хочеш жити спокійно, можеш прийти на автовокзал, будуть їхати. Я розраховувала, я поїду на недільку. Я навіть речі з собою не брала. Бросила там несколько этих в сумку и пошла. Зранку день починається із посильної роботи. Незважаючи на проблеми зі здоров'ям, кожна з жінок порається на кухні. Хтось займається постачанням, хтось прибирає зі столу. Робота знаходиться кожній. Со столов убирають, допомагають. Здесь мені нашу чистити овоща, готувати піч. Вони столи моють, там вони готують, допомагають готувати. Они ходят на первый этаж за продуктами. Там. Стараемся разнообразить, потому что одно и то же не готовим. Сегодня борщ, вчера суп был вермишелевый. Психологи зазначають, бажання повернутися додому характерне для переселенців будь-якого віку. Тим паче таке бажання гостро притаманне літнім людям. Війна, в свою чергу, визиває в них особливий вид стресу. Прошлое как будто раскладывается на время. До травмы и после травмы. И таким образом сложности в адаптации к новым условиям, которые и в обычной жизни характерны для людей пожилого возраста, накладывается еще и травматический опыт. И человеку просто не на что опереться, чтобы строить планы. Центру допомагає церква, волонтери та благодійні фонди. Тому плата за дах над головою та харчування мізерна. На це якраз вистачає так званих переселенських виплат. У звичайних умовах мінімальної пенсії вистачило б максимум на тиждень існування. У нас їм живеться хорошо. Ну, якщо в цілому брати, то, як і всім пожилим людям, мабуть, в нашій країні. Ну, от це от стан психологічне, ну, тяжело їм. Тяжелее, чем тем, кто у себя дома живет. Мешканці центру власноруч вирощують овощі, роблять консервації, тримають птицю. Важко уявити, як би жили ці літні жінки без такої підтримки. Втім, гарні умови життя для переселенців – скоріше виключення. Здебільшого літні люди ледве зводять кінці з кінцями. 54 роки робочого стажу. Так що так. А пенсія? Зачем это все это разделение? Нужно было делить все этот Донбасс на какие-то куски, на части? Не знаю. Як трапилось, що сьогодні рідна Донеччина розкинулась по обидва боки фронту, жінки і досі не розуміють. Одначе продовжують вірити, що останні роки життя вони зможуть прожити у власних домівках. Це моя родина, це Україна, і залишиться вона. Якщо у них на бумагі вона буде якась республіка, то у мене в серці вона залишиться завжди Україна. Не тільки вся на Господа. У меня надежда, ничего не остается больше, надеяться на все-таки, что что-то да как-то изменится.